Як далеко ви готові зайти заради 100 тисяч доларів? Тут буде вже решалово конкретно. Він був топовим СБУшником. Как рекетюры 90. Да, 300 было бы хорошо. Привіт! Ви дивитеся Bihus.Info, і у нас для вас є свіжа феєрична історія про великий світ великого українського хабарництва. Але перед цим хочу сказати ось що. Все, що ми робимо для вас, і тому для нас дуже важлива ваша підтримка. Підтримати нас можна не тільки лайком, коментом і донатом, лінк на Patreon, до речі, під відео, але й придбавши худі, футболки, чашки, а тепер і наплічники Bihus.Info. Лінк теж під цим відео, і, до речі, зараз в Інстаграмі продовжують їх розігрувати, тож можете ще встигнути. Вітання! Це «Наші гроші», я Денис Бігус. І якщо вам цікаво, що це навколо трендеться, я такий радісний, то ось вам історія. Декілька років ми спостерігали за діяльністю одного персонажа з СБУ. Він курував напрямок медицини і фармацевтичний бізнес, себто імпортери ліків, розповідали про нього багато класичних історій. Здирництво, хабарі і таке інше. Він потрапляв в наші ефіри. І що? І нічого. А тут його затримали на хабарі у 200 тисяч доларів зо 3 тижні тому. Він хотів ці гроші за те, щоб закрити кримінальну справу проти однієї компанії. А так як бізнес вважав себе абсолютно невинним, то пішли і просто здали його Державному бюро розслідувань. І персонажа затримали просто на передачі грошей. І це такий рідкісний випадок. І такий недитячий хабар, що просто свято. А ще, на додачу, ми з'ясували обставини цієї справи. І зараз зануримо вас у закулісся корупції. Усі ці попереджувальні дзвіночки, усі ці стадії торгу, і інші прекрасні нюанси. Як зазвичай виглядає ваш вечір п'ятниці? Перехиляєте з друзями келишок у барі? Чи, може, ходите на романтичні побачення? А може, сидите вдома і граєтеся з дітьми? Зануди! Не кличте мене на вашу вечірку, якщо вона не виглядає ось так. Оце вечір п'ятниці Романа Неговєлова. Ще 3 місяці тому він був топовим СБУшником, у серпні став топовим податківцем, а вже у жовтні спецназ ДБР затримує його на хабарі у 100 тисяч доларів. Точніше, на завдатку, бо це тільки перша половина того, що мав отримати Роман. Посадовець вимагав від керівника одного з фармпідприємств 200 тисяч доларів США за повернення вилучених під час обшуку документів та закриття кримінального провадження. Як далеко ви готові зайти заради 100 тисяч доларів? Тобто фізично, ви ж відійдете подалі від людських очей? Роман Неговєлов пройшов метрів 100. Ота висока будівля світиться позад мене, це і є його податкова. А отам, буквально за рогом, його і вклало ДБР. Слухайте, от цікаво, як з ним взагалі про цю зустріч домовлялися? Типу, вискочи, Рома, швиденько, тут буквально хвилинку, можеш навіть парасольку не брати? Із СІЗО Рома теж вискочив швидко. В п'ятницю запакували, в понеділок уже вийшов під заставу у майже 3 мільйони. І в той же день вилетів із податкової. Тобто, як вилетів офіційно, пішов за власним бажанням. І отут, до речі, є нюанс стосовно податкової. Хоча по всіх новинах затримання Неговєлова пройшло як податківець попався на хабарі, податківцем він на той момент був за ледве 2 місяці. А ми і фармринок чудово знаємо його як працівника Служби безпеки України. Бо саме там він працював останні 10 років. І працював, до речі, за напрямком фарма. І про його побори з фармбізнесу, саме як СБУшника, говорили роками. Але затримати на гарячому змогли тільки тієї п'ятниці. І ви вдумайтеся в оці суми. 200 тисяч доларів за раз. Та це ж квартира в центрі Києва або, я не знаю, 2 крузаки. Ми довго досліджували біографію Романа Неговєлова. І нам є що розказати і про його кар'єру, і про його затримання. Вам же цікаво послухати, що в біса може коштувати 200 тисяч баксів і як живе людина, яку затримують на такого рівня хабарях. На скількох ще подібних передачках його не затримали раніше, лишається тільки здогадуватись.
Дякую. Отже, Роман Неговєлов. 10 років у СБУ. Спочатку київський главк, потім економічна контррозвідка. Пішли зразу дещо покажу. Контррозвідувальний захист економіки в СБУ. З розвідкою в класичному розумінні цього слова там взагалі мало спільного. Акцент на економіку. Ці люди справді тримають на контролі практично усі її сфери. Наприклад, Роман Неговєлов очолював відділ, який курує охорону здоров'я. А отже, і весь фармринок з його багатомільярдними потоками. І знаєте що? Як і всі впливові і серйозні люди, вони воліють бути непримітними. Знаєте, де вони сидять? Он в тій непримітній такій підворітні, у непримітній такій будівельці. Якби там зараз не світилося декілька вікон, ви б навіть і не помітили. А знаєте, що в них ще непримітне? Зарплати. Останні 10 років Роман Неговєлов працював на бюджетну, в усіх сенсах цього слова, зарплату. В принципі, оті $100 тисяч, на яких його прийняли, це приблизно десь і є його офіційна зарплата за останні 10 років. Що таке жити на зарплату в штуку баксів? У столиці. Більшість із вас розуміє, для некиян пояснюємо. Половину витрачаєш на оренду, однушки. Решту ділиш між сільпо, проїзним на метро і комуналкою. Непогано, буває й гірше. Але кожна дорога покупка, та навіть просто новий телефон, знайомить тебе з прекрасним терміном – кредитний ліміт. Але не наш герой. СБУшник Роман Неговєлов оселився у найпонтовішому ЖК столиці – Новопечерські Липки. Ні, він тут не орендує однушку. Тут на його батька записані квартира на овер 100 квадратів, 2 паркомісця і на додачу офіс. Ринкова ціна усього докупи – під $1 мільйон. А це приблизно 5 хабарів, які так зіпсували п'ятничний вечір Неговєлову-молодшому. Ще є земля впритул до Конча-Заспи. Там зараз будують щось дуже хай-текове. А ще Infiniti Q70, як і решта, записана на батька, але їздить на ній сам Неговєлов. Мама Романа теж останніми роками активно скуповувала нерухомість. У 16-му вона купує квартиру у ЖК «Французький квартал». Це бізнес-клас у центрі Києва. Одна тільки ця покупка – половина п'ятничної передачки для її сина. Того ж року інвестує у ЖК «Автограф». Теж не дурно. Парк, озера. Але все-таки мама любить центр більше. Тому через рік вкладається у новобудову на Печерську. Ну і оскільки все записано на батьків, і ви раптом могли подумати, що це вони самі собі і за свої придбали, треба згадати 2 факти. У той період, коли скуповувалася вся ця нерухомість і рухомість, батько Неговєлова вже був пенсіонером і підпрацьовував в Укртелекомі на зарплату щось типу 10 тисяч гривень на місяць. А мама вчителька, і, в принципі, на цьому можна було б завершити. Попри те, що батьки СБУшника скупили з 50 квартир у понтових новобудовах у столиці, самі вони лишались приписаними у звичайній панельці на лівому березі, куди ми зараз, власне, і їдемо. Ми, насправді, вже їздили до них минулого року, хотіли поспілкуватися, але тоді якось не склалося. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, мені потрібен Олександр Неговєлов або Світлана Неговєлова. Ви хто такі? Мене звати Леся Іванова, я журналіст, 24 канал. Я зараз знімаю сюжет по СБУ і в тому числі по... Ніяких сюжетів. Алло, добрий день. Підкажіть, будь ласка, мені потрібна Світлана Неговєлова. Це є. Мене звати Леся Іванова, я журналіст програми «Наші гроші», 24 канал. Ми наразі знімаємо сюжет про вашого сина, про Романа Неговєлова. І хотіли б вас декілька питань запитати з приводу його декларації і вашого родинного майна. Ми знаємо, що... Алло? Здається, цього разу теж не вийде.
Поки ми повертаємося у центр, знаєте, тут подумалося, подорожі з правого берега на лівий і назад – це, в принципі, єдина регулярна подорож, яку можуть собі дозволити більшість киян. Але Роман Неговєлов не більшість. Географія його відпусток – приготуйтеся, зараз буде боляче. 2015 – Бангкок, 2016 – Амстердам, Стамбул і Нью-Йорк, 2017 – Париж і Стамбул, 2018 – Катар і Франкфурт, 2019 – Дубай. Важлива деталь – усі оці подорожі тривають зазвичай по 2-3 тижні. Дрібні вояжі, типу катнути на вихідні у Відень чи Женеву, просто вже не рахуються. Отут саме час нагадати, що зарплатня Неговєлова на піку його кар'єри в СБУ була близько $1000. Та йому тренінги з лоукост подорожей читати треба, сімейних причому, бо ще ж дружина. Давайте декілька слів про дружину. На неї записаний офіс у тому самому ЖК, де живе Неговєлов. Там понад 100 квадратів, а це, на секундочку, 6 мільйонів гривень. Ще є квартира у сусідньому комплексі і ще 2 квартири проінвестовані та поки не здані. А ще новенька Infiniti QX70 за $1 мільйон. Після усіх цих покупок у дружини Неговєлова ще й залишилося готівки у $300 000. Принаймні так він записав у себе у декларації. Дружина Неговєлова, і це варто проговорити, професійний маркетолог. Не подумайте, що вона просто сидить вдома. Раніше вона працювала у великих компаніях, а зараз має власний бізнес. У неї і офіційна зарплата була хороша. Ні, серйозно, хороша. Але ж усе пізнається у порівнянні. За 6 років професійний маркетолог заробила майже як один хабар, на якому прийняли її чоловіка. І її прибутки як бізнес-вумен теж дуже пристойні. Оце задекларовано за останній рік. І знову ж таки, це 3/4 одного хабаря, на якому прийняли її чоловіка. Тому тут є 2 моменти. Перший – дороговартісне майно у дружини Неговєлова почало з'являтися до того, як вона почала отримувати співмірні доходи. Зате після того, як Роман Неговєлов прийшов курувати фармацевтичну галузь у СБУ. А другий момент – ви ж уже знаєте тарифікацію. Про цю тарифікацію ми і раніше багато чули. І взагалі, про незрозуміле багатство Неговєлових ми розповідали ще влітку. А про те, що колеги Неговєлова з СБУ доять фармбізнес на бабло і за бабло ж відмазують, і рік тому, і 2 роки тому. Передісторія. 2 роки тому фармацевтичні дилери втомилися від поборів і відкрито заговорили. СБУ роками обілечує їх бізнес. Ділишся – живеш спокійно. Працюєш як хочеш, рубаєш надприбуток, виводиш його за кордон. Органи закриють очі. Не ділишся – маєш проблеми. Це чисто кэш был. Это сумка или пакеты, которые передавались в любой форме, либо в валюте, либо это в национальной валюте. Наша украинская. Разницы для них не существовало. Это была системная работа этих 2 лиц, которые обижали учреждения. Не только учреждения, в первую очередь они работали с потенциальными поставщиками, с импортерами товаров этого. Да? И все эти компании были под каблуком. Рік тому ми публікували розслідування про перше управління економічної контррозвідки СБУ, де працював Неговєлов, та його керівника Миколу Беззубенка. Тоді власник однієї з фармкомпаній відкрито називав їхні прізвища. Прийшли, мовляв, вимагати долю від контракту на поставку ліків. От тільки поставка була в білу. Жодних долей там не передбачалося. Это господин Неговєлов и господин Беззубенко. Беззубенко спросил, а где здесь мы в этой схеме? Я говорю, схемы-то никакой нет. Есть поставка товара. Мы товар получаем сюда напрямую с завода непосредственно. И способа, сказать, выведения каких-то бонусов, благодарности или денег, назовем их так, в любой форме мы просто не имеем. На что господин Неговєлов сказал, вы не беспокойтесь. Мы вас научим, как это сделать. Після того інциденту розпочали кримінальне провадження. Ні, не стосовно Неговєлова і вимог хабаря. Справа полетіла від СБУ до бізнесу, який відмовився його платити.
Про це ми розповідали минулого року. А за цей рік Неговєлов устиг залишити СБУ, перейти влітку до податкової і на новому місці очолити управління організації викриття економічних злочинів. Це в головному управлінні протидії економічним правопорушенням ДФС. Коротше, економіка. Напрям роботи лишився той же, що і в СБУ. І методи, схоже, теж. Уявляємо собі радість податкової, коли Неговєлов усього за кілька місяців роботи влаштував їй заголовки «Податківця взяли на хабарі». У ДБР, яке затримувало Неговєлова, не дали ніяких подробиць, що це взагалі був за хабар. Але ми знайшли бізнесменів, які його давали. І які, власне, і злили Неговєлова ДБРу. Зараз поїдемо до них і розпитаємо, як виглядає світ великих хабарів зсередини. Мова піде про компанію UBI Farm Trade. Це старожили українського фармринку. Вже понад 20 років вони імпортують сюди препарати відомого німецького виробника. Не називаємо виробника, це не реклама, просто щоб ви розуміли, які масштаби. Важливий момент. ДБР змогло затримати Неговєлова насамперед тому, що самі фармбізнесмени прийшли у ДБР. Так і так, хочуть хабар, ДБР навісило мікрофонів і вже тоді спостерігало за всіма зустрічами з Неговєловим аж до його затримання. І знаєте, це, мабуть, перший на нашій пам'яті раз, коли фармбізнес не просто не захотів по-тихому відкупитися, а пішов ва-банк і сам допоміг затримати на гарячому. Це що ж такого треба було зробити Неговєлову, щоб фарму нарешті аж так вкурвило? Його так швидко поклали на землю, я думаю, що він був в шоці. Це Петро Зорич, замдиректора UBI Farm Trade. І це він здав Романа Неговєлова. Романа Зорич знає давно. 7 років тому Неговєлов проводив у нього обшуки. Так і познайомилися. Бізнес-підходи у Неговєлова вже тоді, пригадує, були напрацьовані. Бігали по фармкомпаніям, і дивились, на чому можна було заробити. Як оперативник він міг десь там щось повідомити, за якусь вигоду свою. Повідомити, що там, наприклад, відкрита проти вас там кримінальна справа. Дивіться уважненько. З того часу СБУшник, як хороший стоматолог, регулярно справлявся за здоров'ячко пацієнта. Як поживаєте? Все добре? Недобре? Там. Сталося? Не сталося? Може, щось треба вирішити? Може, вам треба вирішити питання на митниці? Тин-тин, Чи все нормально? Все нормально? Якщо нормально, то нормально. Якщо не нормально, дзвоніть, може, щось треба буде допомогти таким чином. Наприкінці жовтня Неговєлов надсилає йому повідомлення. Протягом 2020 року ми взагалі не контактували. І тут від Неговєлова з вечора: «Добрий вечір, як поживаєте?» Думаю, дивно. Щось, може, треба, А зранку мені вже дзвонять. Дзвонять з роботи, бо з самого ранку фіскали проводять обшуки у компанії Зорича. Я його набираю, запитую: «Рома, в нас там якісь люди?» Він каже: «Да, не переживайте, все хорошо, они там свою роботу делают, вечором встретимся, поговорим». Саме головне, що не піднімайте ніяких хвиль, щоб по-тихому ми можемо це все питання вирішити. У той же день Зорич зустрівся з Неговєловим. Розмова була не з приємних. Ми можемо заарештувати ваші рахунки. Ви собі доказуєте, через суди доказуєте, але ваша діяльність буде призупинена. Це він прям погрожував? Так, м'яко. Він розповідав, що вони можуть в рамках цього кримінального провадження. Отак плавно Зорича підвели до головного. Він каже: скільки ви готові за закриття? Я говорю: Рома, 0. 0. Тому що ми не бачимо, в чому ми повинні комусь щось давати. Якщо у вас зараз теж виникло питання «чому?», тобто чому взагалі до компанії прийшли із обшуками, може не просто так, не хвилюйтеся, наприкінці цього відео ми розберемо їхню справу. А зараз давайте все ж таки про Неговєлова. Просто тримайте в голові ось це. Податкова порушила кримінальне провадження за несплату податків. Бізнесмени упевнені у своїй правоті. І у тому, що обшуки – це лише спроба їх налякати і подоїти. Впевнені настільки, що Зорич іде в ДБР. Чому ви були впевнені, що він вам буде пропонувати порішати вопрос?
Ну, тому що якщо взяти, да, там, 6 років і кожного разу каже, ну, може, треба допомогти в чому-то. Ну, може, треба допомогти в чому-то. Ну, так я зрозумів, що в даному випадку, да, коли вже така ситуація, то тут буде вже рішалово конкретно. Ми вирішили, що це повний безпреділ, і тому ми зробили заяву, да, в ДБР. І тому ДБР вже з першого контакту він вже писав, вони писали, вони документували, да, мої зустрічі з Негавєловим, і тому в них на руках є повна викладка. Як і передбачав Зорич, Неговєлова не цікавили податки. Його цікавило закрити справу за бонус. Не я пропонував суму, не я ним було проводити. Він каже, ну, я думаю, що за это, да, вот 300 было бы хорошо. Да? Я говорю, а что 300? Может быть, 100 сойдемся. Он говорит, ну, давайте так, чтобы не вашим, не нашим, да, 200. Він сказав, що протягом тижня все буде вирішено. 300, які била би хорошо, це $300 000. Не знаємо, наскільки це стандартна такса, але за словами Неговєлова, каже Зорич, у цю суму нібито закладалася і частка для Генеральної прокуратури. Це не район, це не область, да, це не місто, це ж Україна, це Генеральна прокуратура. Да? Тому ставки... Сторгувалися на 200, причому 100 – аванс. Після цього ДФС має зняти всі питання, тоді додаткові $100 000. І питання зникають взагалі. Хоча не назавжди. Ну, вы это еще и подумайте, ну, как бы, чтобы в дальнейшем у вас же не возникали такие вопросы, да? Вы подумайте об абонентской плате. А можна роз'яснити, що таке Да. абонентська плата? Ну, це, скажімо так, платіж на постійній основі, да, там, кожного місяця чи кожного кварталу, да, щоб нас не чіпали. З абонплатою – шикарна, звісно, термінологія, але з абонплатою уже не склалося. Історія Романа Неговєлова – це, давайте чесно, феєрична сторінка в історії української фарми і української СБУ, а тепер ще податкової і ДБР. От тільки у кожній з цих книжок сторінка не є остання, бо чим закінчиться ця історія – це ще велике питання. Вам теж здалося, що Неговєлов поводив себе так, ніби він тупо недоторканний? Що ж, у нього і справді надійні тили. Один із захисників Неговєлова – це адвокат із об'єднання «Унілекс». Співвласницею групи одноіменних юридичних компаній «Унілекс» є дружина Миколи Беззубенка. Це колишній шеф Неговєлова із СБУ і фігурант наших розслідувань щодо кришування фармринку. Чому це важливо? Тому що після того, як Беззубенко звільнився із СБУ, він став радником. І не просто радником, а радником глави Офісу президента Андрія Єрмака. Довести цю справу до суду і до вироку – ще той тест для ДБР на незалежність. Символічний момент. Хабар Зорич ніс Неговєлову у пакетику з магазину парфумів. Це, до речі, придумали в ДБР. Хороше нагадування про те, що гроші все ж пахнуть. Головне, щоб в самому ДБР тепер про це не забували. Так, а тепер для тих, хто хоче подробиць по справі. По справі, яку, нагадаємо, оцінили аж в $200 000. Для тих, хто задався питанням, а можливо податкова до фармацевтів не просто так прийшла. Розбір самої справи. Робимо його тому, що оцей окремий кейс UBI насправді окреслює системну проблему. UBI, хоч і везе препарати до України з Німеччини, за документами вони їдуть трохи довшим шляхом – через Кіпр. Це називається непрямий контракт. І це класична для українських фармдилерів схема. Навіщо вона? Щоб основний прибуток залишався на кіпрській компанії. Зазвичай це працює так. Кіпр купує у виробника, накручує ціну, продає в Україну. В Україні теж трохи накручують ціну, звісно, але вже менше. Прибуток, принаймні значна його частина, лишається на кіпрських рахунках. Плюси схеми очевидні. Частина грошей зберігається не в українських банках. І податки з них платяться теж не в Україні, а на Кіпрі, де вони суттєво менші.
Чи заборонено подібне? Ну, якщо довести, що кіпрська компанія – це просто прокладка, вся угода взагалі фіктивна і зроблена лише з метою ухилення від податків, то так, стаття за ухилення від податків у Кримінальному кодексі є. Але довести, що через прокладку купують саме з метою ухилення від податків, зазвичай нереально. Хоча всі правоохоронні органи чудово розуміють, як працює цей ринок. До UBI податкова прийшла саме з такою претензією. І зауважимо, не лише до UBI. У справі фігурує з десяток абсолютно різних фармдилерів. Різні компанії возять різні ліки з різних країн і через різних посередників. Адже весь фармринок імпортних ліків працює за одним принципом. І от у справі кілька різних фірм, а далі хто заплатить, той зі справи зникне. Одразу наголошую, це не ми тільки що придумали. Це, за словами Зорича, сам Неговєлов так пояснював йому, як працює система і за що, власне, хабар. Він розказав, як заводяться такі справи, да? Коли під одним кримінальним провадженням виводяться 15-20 компаній. Да? Під цим кримінальним провадженням вони отримують дозвіл на обшуки. Да? Після чого йдуть на контакт з керівниками компанії. Да? Якщо компанія готова заплатити, то така компанія вона просто з того переліку, да, і вичеркує. Все. Її немає. Ми не беремося судити, наскільки претензії податкової до UBI обґрунтовані. Те, що кіпрська фірма їм не чужа, тут і не приховують. А те, що транзит через Кіпр оптимізує податки в Україні, теж очевидно. Було б дивно, якби вони це заперечували. Щоправда, кажуть, податки – не єдиний бонус. Чому на Кіпр? Да. Ну, Євросоюз. Да? Євросоюз. Знову ж таки, податок на прибуток нижчий, ніж в Німеччині, да? Чи там Польщі, чи там в інших, да? В Україні, да? Нижче. Заробити, да? Більше і зручніше, знову ж таки, отримувати кредити, зручніше отримувати довгі кредити, якщо ти працюєш в Європейському Союзі. В єдиному юридичному просторі, в єдиному економічному просторі, в єдиному банківському просторі. Чому ж тоді бізнесмени так спокійно про це говорять? Чому впевнені у своїй правоті настільки, щоб не просто не заминати справу по-тихому, а рішало у цій справі здати ДБР? Звідки така впевненість? Бо отак вони працювали роками. І раніше, кажуть, у ДФС ніяких питань не було. Бізнесмени говорять, якщо держава вирішила переглянути свою політику щодо цієї схеми, варто було почати з діалогу, а не з обшуків, шантажу і вимагання хабарів. Прийшли б сказали, от смотри, от у тебе тут не це, предлагаємо пару варіантів. Справа? А, Б, В. Ну да. А тут чисто готується постанова, як рекетери 90. Да. Чи мали правоохоронці право і підстави наїжджати на цю фірму, побачимо в суді. Якщо у фіскалів вистачить доказів, аби до суду дійти, це буде прецедент. Якщо так і не дійдуть, то відповідь на це питання в цілому теж буде очевидною. Заради протоколу маю зазначити, що ми намагалися зв'язатись із Неговєловим, і з його адвокатами, але вони всі нині абсолютно некомунікабельні. І ще. Звісно, уся ця моя радість, можливо, передчасна. Тому що справи по хабарях в нас тривалі, складні, інколи так дивно зникають, що просто магія. Але все одно, от вже за наявним фактом, ця історія залишиться в наших серцях, принаймні в серцях нашої редакції, як надзвичайно приємна. А на сьогодні все. Побачимось у наступних випусках. Це були «Наші гроші». Бувайте!